Добрий вечір, друзі. Наш ефір триває. Дякуємо, що дивитесь. Найближчі дві години з вами працюють Олексій Гумун, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви з нами. Формула миру може бути лише українською. З цим погодилися учасники саміту групи Семи, повідомили в офісі президента. В Хіросімі українська тематика була центральною. Володимир Зеленський зустрівся зі світовими лідерами, обговорювали посилення оборонних спроможностей, реконструкцію та відбудову нашої держави. США оголосили про новий пакет допомоги на суму 375 мільйонів доларів. Україна і Японія домовились організовувати спільну конференцію щодо відновлення. Південна Корея надасть обладнання для розмінування та карети швидкої допомоги, а також перегляне список нелетальних видів зброї. Індонезію закликали сприяти зусиллям у поверненні депортованих дітей. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Росію вивести війська. Прем'єр Великої Британії Ріші Сунак наголосив, що Україна повинна не лише виграти війну, але й здобути справедливий і міцний мир. Світ чує нашу позицію, захист гарантій безпеки, повернення усіх наших територій, усіх наших людей, справедливість, реалізація нашої формули миру. В кожному суттєвому для України пункту маємо розуміння зі світової більшості і разом будемо збільшувати український потенціал. Підтримати українську формулу миру президент України закликав і арабські країни. Таким от зверненням він виступив на саміті Ліги арабських держав. До цього про реалізацію української формули миру президент обговорив з прем'єр-міністром Італії Мелоні під час свого турне Європою. Мелоні запевнила, Італія допомагатиме Україні стільки, скільки це буде необхідно. І працюватиме разом із партнерами для надання Україні озброєння і підтримала українську формулу миру. Давайте почуємо. На жаль, Росія відповіла на нашу формулу миру знов ракетами і артилерією. Їх не цікавить мир. Ми всі повинні усвідомлювати, вони не хочуть ніякого миру. Але мир цікавить дуже нас, українців, перш за все, наших партнерів. Я це бачу, відчуваю, зокрема, Італію. Українська формула миру – це 10 пунктів, які комплексно усувають загрози миру. 10 дуже конкретних кроків. До нас у студії долучається Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони. Доброго дня. Да, вітаю вас. Вітаємо вас. Також з нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки справ людини, а також Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 2010-2017 роках, професор, історик. Панове, вітаємо вас. Дякуємо, що приєдналися до нашої розмови. Панове, пропоную для початку пояснити нашим глядачам, от ми використали таке формулювання, що формула миру може бути лише українською. Пане Іване, ми бачили вже кілька версій, зокрема, от і від Китаю також. Чим українська формула миру, вона принципово відрізняється від альтернатив, які пропонують там інші країни? Я думаю, колега міжнародний скаже більше, але на моє переконання, відсутність компромісу. Тут немає компромісу, і от це єдине, що відрізняє. У нас є мета – кордон 91-го року, а решта – от там перехідний період якийсь, а може давайте в обмін на щось, да, там, ну, хай Крим залишить. Тобто це не наш варіант. Всі решта пропозицій, вони мають компроміси. Давайте тоді про дипломатичні. Зараз поговоримо моменти про військові, ваш фах, поговоримо трішки згодом. Зараз все ж таки спитаємо у наших Олександрів. Олександр, пане Левченко, скажіть, будь ласка, ви як міжнародник, як оцінюєте, власне, те, що саме українська формула миру, вона є такою вирішальною, лише єдиноможливою? Ну, українську формулу миру українська сторона продемонструвала на саміті G20 ще, так що з нею вже більш-менш всі міжнародні чинники знайомі. І дуже важливо, що на саміті G7 фактично всі провідні країни світу, сімка, плюс країни, які там були присутні на саміті, фактично надали підтримку українській формулі миру як єдиному мирному вирішенню ситуації в Україні. А ця формула передбачає дуже прості речі. Треба просто керуватися міжнародним правом. Воно говорить про недоторканність кордонів, про неприпустимість присутності іноземних військ без
так би мовити, без запрошення чужих територій, неприпустимість обстрілів мирних міст і так далі. Тому, і, звісно, гарантії безпеки, щоб війна знову не повторилась, гарантії того, щоб були політичні, економічні, екологічного характеру і так далі, враховуючи ситуацію Запорізької атомної електростанції, яка зараз знаходиться під тимчасовою окупацією. Тому от з часом фактично цей мирний план, він витримав, так би мовити, часовий якийсь проміжок з ознайомленням, зрозуміли його конструктивність, там не вимагається чогось надто такого, що хоче Україна, а чого не передбачено іншими договорами. Україна хоче того, що передбачає статут ООН, міжнародні конвенції і, власне кажучи, договори про її кордони, і, до речі, які підписані близько 200 двосторонніх договорів з Росією, де визнаються державні кордони України 1991 року. Це не якась забаганка. Це просто ті договори, які має Російська Федерація дотримуватися студія. Пане Павліченко, а от бачимо, що і група Семи, і, зокрема, арабські країни підтримали українську саме формулу миру. Що передувало цьому? Який був, яка була пророблена дипломатична робота, на вашу думку? І чи побачили ви певну еволюцію ставлення до цієї ідеї, от такої під назвою «Українська формула миру» з боку партнерів? І особливо от, арабські країни теж цікавлять, адже ну, ми бачимо сталу підтримку з боку там, європейського переліку країн, а от те, що підтримали більш, підтримав більш широкий спектр. Країн, про що може говорити? Олександр абсолютно слушно сказав про те, що якраз українська формула миру базується на чинних вплинених міжнародних угодах і фактично на нормах міжнародного права, і виписувати своє право сили, яке суперечить цим нормам, це фактично позиція Росії, яка хоче, ну, будучи агресором, називати себе миротворцем чи якось спецопераціоністом. І, власне, для того, щоб ця система, яка склалася, нагадаю, ще після 1945 року світоустрою з відповідним закріпленням міжнародних стандартів забезпечення миру, існувала, дуже важливо, щоб послідовно дотримувалися всі держави саме визнаних на світовому рівні тих же самих державних кордонів і вирішення всіх конфліктів виключно мирним шляхом, без втручання, скажімо, в такі тонкі дуже питання, як ядерна енергетика, використання ядерної зброї. І, власне, світ намагається не перетнути цю межу. І нагадаю, що українську формулу миру вже підтримують і просто просувають ті ж самі європейські політики на рівні Європейського Союзу, фактично звертаючись до другої сторони цієї війни, до Росії, з вимогою фактично вести переговори, виключно спираючись на цей стандарт. І те, що Україна зараз іде якраз на дипломатичному рівні, справді суб'єкт, який визнається, те, що важко було, скажімо, уявити навіть ще 2-3 роки тому, щоб український президент був бажаною фігурою, постаттю, яку приймають лідери всіх держав. Вихідний день, не вихідний день, це завжди, скажімо так, велика фактично історична подія, дається організовувати тричі. І те, що Україна рухається в напрямку створення, скажімо так, хоча б дружнього середовища серед азіатських держав, серед Східної Азії, те, що відбулися зустрічі з фактично провідними державами Сходу, це теж є важливим кроком, як на мене, для того, щоб формувати політичний клімат для
Передовсім ми зараз говоримо і про стадію завершення війни, і про те, якою буде політика після завершення війни, тому що навіть сама, скажімо, відправна точка, яка буде там, чи це буде акт про капітуляцію, чи буде якийсь інший документ, це буде лише початок великого процесу, фактично побудови нового світоустрою. Зрозуміли, тому що пане Поліченко. Стоїть питання, що далі. А давайте нагадаємо, насправді, нашим глядачам, хто не знає оці 10 пунктів формули миру, української формули миру. Отже, формула миру, запропонована президентом України Володимиром Зеленським, це набір рішень, реалізація яких гарантуватиме припинення війни. Мирні ініціативи України складаються з 10 пунктів. Це радіаційна, продовольча та енергетична безпека, звільнення всіх полонених, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації та, насамкінець, фіксація закінчення війни. Зеленський запропонував провідним державам світу долучитися до обговорення формули та втілення її в життя і в такий спосіб стати співтворцями миру. Нагадаємо, що на надзвичайній сесії Генасамблеї на підтримку резолюції проголосувала 141 держава-член ООН. Пане Іване, от ця теза про обов'язкове виведення російських військових, пам'ятаємо, що це була одна з головних відмінностей між українським та китайським мирним планами. Китайський декларував повагу до територіальної цілісності, утім, сказано там про виведення російських військових не було. Розуміємо, що це серйозний документ, який можуть підтримати наші країни-партнери, утім, як його можна буде втілити в життя? Адже розуміємо, що вивід російських військ, імовірно, він реальний лише за військовим сценарієм. Чи ви маєте іншу точку зору? Ну, поки що тільки військовий сценарій. Військовий, ну і плюс, звісно, це санкційна політика. Чим більше тиснуть, чим більше санкцій введено, чим санкції жорсткіше контролюються, тим більша вірогідність, що на військовому флангу і фронті росіяни будуть виводити свої війська. Тобто це все в комплексі. Панове, давайте розберемо детально, насправді, всі ці пункти, наскільки вони зараз виглядають такими досяжними в короткій перспективі. Пане Левченко, для вас видається, окрім безпекового питання, що із формули миру так само надзвичайно важливо і першочергово? Ви бачите, вона дуже широка. Там і гуманітарний аспект, так би мовити, захоплені особи мабуть повернути, будь там і економічний аспект, там і екологічний, як я згадав. Вона дуже така гнучка. Там не говориться ні про яку капітуляцію і так далі. От. І це правильно. От. Тому треба розуміти, щоб отримати найбільшу підтримку в світі, треба виходити саме з такими наративами. А ці наративи не прості. У воєнному сенсі, зрозуміло, російські війська мають піти з України. Як вони підуть добровольно, чи їх змусять, це вже інше питання. Так мовити, там не уточнюється. В гуманітарному сенсі ми маємо розуміти, що мають поважатися правила ведення війни, це значить дотримання Женевських конвенцій. Росія їх абсолютно не дотримується, ігнорує. Ми говоримо про необхідність екологічної безпеки і, так би мовити, ядерної безпеки, враховуючи, що Росія окупувала найбільшу ядерну електростанцію в Європі і маніпулює там, і всі ці маніпуляції дуже і дуже небезпечні. Останнє ми знаємо, що вона вночі була знеструмлена. Далі питання того, що економічний компонент мається на увазі розширення, якщо далі, то це ініціатива генерального секретаря, вони президента Туреччини, це враховується і цей зерновий коридор, щоб було зрозуміло, що війна приводить до того, що ці проблеми постачання, так би мовити, продовольства на світові ринки, вони будуть зняті. Ну, і, власне кажучи, політичні гарантії того, щоб війна не була повторена, теж надто важливі, щоб це не була якась передишка. Тому формула не жорстка, вона м'яка, але максимально враховує національні інтереси України. Студія.
Панове, давайте ще поговоримо про саміт, який анонсував Володимир Зеленський, саміт формули миру у липні. Пане Павліченко, як вважаєте, ми вже побачили декларацію підтримки плану Офісу Президента щодо деокупації наших територій. Оцей саміт, які рішення там можуть бути ухвалені і навіщо? Якщо ми вже маємо цю підтримку, наприклад, то оцей захід, він для чого необхідний? Дивіться, самоламирична є стратегією для того, була втілена конкретна дія. От, власне, реалізація цього плану дій і необхідна зустріч, яка може бути саме цим самітом. Ну і до слів пана Олександра я б ще додав, там дуже важливий компонент – це правосуддя, там визначається як справедливість, і, власне, це йдеться і про відновлення, і про відшкодування, і притягнення до відповідальності саме тих, хто вчиняв злочини, фактично міжнародного гуманітарного права, і має відновлений бути мир з цим дотриманням елементу справедливості. Пане Левченко, можна вас запитати так само коротенько, якщо можна, що ви чекаєте від цього саміту, передусім? Власне кажучи, якщо ми говоримо про саміт G7, то він підтримав формулу миру. Якщо участь президента, так би мовити, в засіданні Ліги арабських країн, там це все також підтримано. А я можу попросити, про який саміт ви говорите? Саміт про формулу миру, який планується в Україні незабаром. Який планується літній саміт в липні місяці. Які там можуть питання бути порушені, на вашу думку? Про що там варто говорити? Власне кажучи, ось ці 10 пунктів, про них і треба говорити. Ви ж бачите, що вони загальні, ось кожен з нас там дещо уточнює. Наскільки кожен з нас розуміє, що вкладається в цей термін. Ось колега говорив, що він вважає вкладено в термін справедливість. Так, ось такі речі. Я думаю, що свідомо зроблено більш загальні речі, щоб під час загальної дискусії зрозуміти найбільш прийнятний консенсусний варіант реакції країн світу, перш за все світових демократій, G7, Євросоюзу, але й інших впливових країн, з якими президент, до речі, провів переговори, плідні, скажімо, з прем'єром Індії, який фактично вперше надав підтримку Україні, а не заявляв про якусь нейтральність і так далі. Тому на цьому саміті нам треба максимально дати кількість країн, які туди прибудуть, так? А друге, під час обговорення не дуже то все педалювати ці питання, а потихеньку вирішувати, що з цих 10 пунктів, яку саме конкретизацію при загальному консенсусі ми досягаємо. З тим, щоб потім уже вийти до Москви з пред'явою, умовно, від 140 країн, тому що, мабуть, всі не будуть там, але це вже абсолютна більшість членів міжнародного співтовариства. Що вони бачать як завершення цієї війни? І повірте мені, Кремлю буде надто складно всім плюнуть в обличчя і сказати, а в мене інша думка. Тому що зразу виникає питання, яке і вже цими днями підняв Гутєреш, як генеральний секретар ООН, що він уже каже, що треба реформувати Раду безпеки з натяком на те, що не зрозуміло, що там робить, наприклад, Російська Федерація студія. Пане Іване, розуміємо, що цей саміт формули миру може стати новою кульмінацією отримання Україною військової допомоги. Утім, от зараз залишається так більше як місяць. Весна вже добігає кінця, і, ймовірно, найближчим часом ми маємо знову ж таки ще раз показати якийсь певний успіх, як ми використовуємо вже ту військову підтримку, яку маємо на тепер, для того, щоб на цьому саміті отримати, наприклад, погодження там нового якогось пакету, який, ймовірно, буде включати в себе і те, що поки що Україна не отримає. От як ви гадаєте, наскільки важливо от за цей місяць дійсно продемонструвати якісь воєнні результати, чого можемо очікувати? Це важливо, дійсно. Дивіться, цей саміт, це більше буде про політику. Це про політику, це поспілкуватися, про політичні мотиви, про політичну перспективу, а вже потім, коли буде черговий Рамштайн, то цей
політичний саміт, він буде як підґрунтя для Рамштайну. Ну і що, які у вас успіхи є, які здобутки, як використали нашу зброю, як показали себе, чи не втратили нічого, як використовували, скільки змогли повернути своїх територій. Після цього буде вирішитися питання там додатково допомагати. Тобто зараз працює тактика, оця стара Радянського Союзу, Сполучених Штатів, контрольованого тиску. Про неї казали вже там на початку війни. Це відбувається. Поступово тиснуть на Російську Федерацію. Спочатку, пам'ятаєте, джавеліни, ні, все, це ескалація, потім хаймарси, це точно ескалація. Потім вже і танки прийшли, і вони це проковтнули. І патріоти, і зараз F-16. Ну, зараз вони там місяць-два, вони їх переварять, і, в принципі, вони будуть готові вже до авіаносців. Ну, я це жартую, звісно. Пан президент закликав взяти участь в цьому саміті «Формули миру» лідерів країн Великої Сімки. Крім того, нас у тому ж липні місяці, всередині липня, буквально там через тиждень з хвостиком після саміту «Формули миру», чекає саміт країн НАТО. Чи не буде український саміт, присвячений «Формулі миру», можливо, такою, ну хай невеличкою репетицією того, що може презентувати Україна, або про що можемо говорити, про який український контекст, власне, у Вільнюсі? Пане Іване, як гадаєте? Ну, дивіться, «Формула миру» – це про мир, да? Там, що можна зробити, щоб там запобігти у майбутньому такої історії повторення. А про НАТО – це от НАТО, як нам туди потрапити, що нам треба зробити, яка домашня робота повинна бути зроблена. Її треба бути, ну, багато пройти буде. Там багато, наприклад, ну, але можемо припустити, органи, що гіпотетично реформи, розмови про НАТО так чи інакше будуть в тому числі вестися за лаштунками. Я думаю, ну, за лаштунками, але от НАТО – це про вступ до НАТО, да, і все, що навколо з ним пов'язано. Формула миру – це все, що пов'язано з миром в Україні. Як там зараз зробити, що можна ще зробити, і що зробити років через 5, щоб не повторилося через 25. Пане Левченко, можемо вас запитати про те, які теми можуть підніматися, пов'язані з, ну, зокрема, співпрацею України з країнами Великої Сімки на саміті «Формули миру»? Особливо, якщо врахувати, що це буде передувати саміту у Вільнюсі. Ну, я ще до кінця, ми не знаємо на саміті «Формулу миру» кількість учасників, яка там буде, так, ми знаємо вже приблизно головних гравців, які підтримали, да, «Формулу миру», це надто важливо, значить треба цю кількість учасників збільшувати. Тому, наприклад, і, наприклад, Кулєба, наш міністр закордонних справ, поїхав в африканське турне. Значить, це одне з завдань – знайомити африканців з цією формулою. Бо африканці зацікавлені в тим, щоб якомога швидше наступив мир в Україні. Ну так, а ми всім пояснюємо, що нема такої нації в світі, як українська, яка найбільше не зацікавлена, щоб мир прийшов до наших осель. Це наш національний інтерес. Давайте діяти разом і так далі, нема проблем. От, значить, нам більше країн, значить, і ця африканська ініціатива щодо досягнення миру, ми знаємо, вона залишається там, де президент ПАР ініціював. Ну, ми знаємо ініціативу там президента Бразилії, да, поки що вона не до кінця зрозуміла, але нам важливо, щоб Бразилія, звичайно, була на цьому саміті. Він же ж хоче досягнення миру на території України. Значить, ми вас вітаємо там. Значить, з Латинською Америкою всіх, з Азії максимальна кількість. Ну, на європейці ми взагалі розраховуємо, що там буде кожна країна. Мабуть, тільки що сателіти Росії там не будуть, такі як Північна Корея, можливо, Іран, можливо, Білорусь, ну, можливо, ще хтось з африканців, де ПВК «Вагнер» фактично курує цими декількома країнами. От і все. Тому на цьому форматі новому це буде велика кількість країн, підкреслюю, нам треба досягти цього всього присутності. І друге, за допомогою наших партнерів ви згадали G7, тому що вони впливають, мають вплив на багато інших країн світу, щоб через них також доносити сигнали про те, що ми маємо прийняти консенсусне рішення на цьому саміті, щоб реалізувати цю формулу. Тому на сімку ми надіємося, тому що сімка впливає, ну, мінімум ще на країн 100
120 у світі – дуже серйозна студія. Пане Павліченко, от цікаво було звернути увагу на те, що у миротворці записалися тепер представники Африки. От вони, пане Левченко, давайте до вас певне питання. Було дивно побачити якраз представників Африки, які приїхали зараз до Росії, бачили теплу зустріч із міністром закордонних справ Лавровим. Там навіть от Росія та Уганда домовилися про нерозміщення зброї у космосі. Цікава така була заява, історична, певна. Все ж таки, от те, що побачили ще й африканські країни, що вони висловили своє бажання, це, знову ж таки, це план російський, це з побажаннями Кремля взагалі, цей вояж лідерів африканських країн був побудований, і що вони можуть запропонувати, бо, чесно кажучи, ну там де війна між Україною та Росією, де союз африканських держав? Ну, треба сказати, що у Росії в кожної африканській країні є своє посольство, на відміну від України. У нас там кожній третій, так? Тому, відповідно, вплив у них на кожну країну. У нас, наприклад, в самій Уганді нема представництва. Значить, звичайно, там російський посол фактично ходить до міністра закордонних справ, до президента і так далі, і розказує якісь там свої видумані історії і так далі. Ось тому ось такі є турне нашого міністра закордонних справ і так далі, доносити на якомога високому рівні нашу позицію. Ну, у нас всі країни покриваються послами з інших країн, наші посли з інших країн мають їхати ту ж Уганду, зустрічатися там раз в місяць чи в два і так далі, проводити відповідну роз'яснювальну роботу. Те, що вони приїхали в Москву, добре, бо вони ж там спочатку налаштували африканські країни. Ви ж знаєте про цей, як то кажуть, взагалі виходячи за рамки всі розуміння випадок, коли один африканський міністр закордонних справ у березні минулого року дзвонив у Київ і просив, щоб Київ швидше здався, тому що треба купувати їм наше зерно, а йдуть бої, і Україна не може зараз в цей час виконувати своїх зобов'язань. Не виникає питання, він сам до цього додумався, чи російський посол йому це підказав. Але ви можете розуміти, яке там взагалі світоглядного характеру, якщо навіть на рівні міністра закордонних справ, таке сприйняття російської агресії щодо України і так далі. Так що треба працювати. Поїхали вони в Москву, окей, але ж маєте сюди ж заїхати, повезем їх в Бучу. Повземо в Ірпінь, я професор Ірпінського університету. Чопів університету знищили росіяни. Це ж не військовий об'єкт і так далі. В Бучі цікаво, цікава ініціатива, так. Сотні українських мирних людей, гвалтувати десятки наших жінок, потім їх спалювати. Ну і не забуваємо, що зараз людей блокує порти українські якраз Росія. Один з найбільших портів зернової угоди якраз заблокований через те, що Росія не пропускає судна. Ймовірно, треба про це теж нагадувати африканцям. Власне кажучи, доносимо сигнали і показуємо. Ви знаєте, що багато європейців теж мали якісь інші позиції, поки їх не перевезли в Бородянку, в Гостомель, як я казав, в Бучу. І цей світогляд у них буде змінюватися. Сподіваємося, і в африканців цей світогляд буде змінюватися. Значить, працюємо наполегливо і системно, студія. Отже, якщо завітають, то принаймні ми зі своєї сторони точно будемо пробувати змінити їхній світогляд і навернути їх все ж таки на шлях правди, а не тому, що їм розказують російські дипломати під час візитів. Тим часом давайте не забувати ще про одну країну, яка запропонувала своє бачення формули миру, яка може суттєво вплинути на те, що нині відбувається. Зі своїми ініціативами Україну відвідав спеціальний представник уряду Китайської Народної Республіки Лі Хуей. Дводенний візит відбувся на виконання домовленостей президента Володимира Зеленського та голови КНР Сі Цзіньпіна. Обговорювали участь Китаю у мирних зусиллях. Лі Хуей – високопосадовий дипломат, який спеціалізувався на СРСР та пострадянських країнах та 10 років працював послом у Росії. Із спецпредставником Пекіну зустрівся міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він відзначив важливість участі Китаю в реалізації формули миру президента України, Чорноморської зернової ініціативи, гарантуванні ядерної безпеки та інших важливих міжнародних зусиллях. Але наголосив, що Україна не сприймає жодних пропозицій щодо миру, які б передбачали втрату її територіальної або
цілісності або заморожування конфлікту. Нагадаю, так звана формула миру Китаю передбачає відновлення діалогу між Росією та Україною, або, як називає КНР, сторонами конфлікту. Серед інших пунктів – повага до суверенітету всіх країн, відновлення мирних переговорів, вирішення гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених. А от прямого призиву, що в першу чергу Росія має вивести свої війська, немає. Пане Іване, ну, попри заяви миротворчі і попри повагу до територіальної цілісності, Financial Times разом із CNN провели розслідування і повідомили про те, що насправді ті самі найманці з ПВК «Вагнер» спокійно придбали от в Китаї тисячі шоломів для своїх бійців. І бачимо, що Китай насправді, попри своє бажання на загал бути миротворцем, все ще не називає це війною. Можете для наших глядачів ще раз пояснити, чи побачили ви якусь еволюцію позиції Китаю, чи врешті вони все одно будуть штовхати до перемовин на умовах, наприклад, там замороження конфлікту на лінії зіткнення, яка там, наприклад, є зараз? Так, дивіться, ну та вже допомога йде не від уряду Китаю. Тобто Китай грає таку гру, це ж не ми. Це приватні компанії допомагають. До речі, окрім шоломів, постачають мавіки, безпілотники, постачають приватні компанії, продають ПВК «Вагнер», супутникові знімки нашої території, певних частин, які цікавлять ПВК «Вагнер». Ну, цікавило до останнього часу. Тому Китай як держава не допомагає, але і не робить все необхідне, щоб приватні компанії співпрацювали. Тобто вони повинні були обмежити, да? Так, не можна там допомагати «Вагнеру», вони просто закривають на це очі. Я думаю, що еволюція потім буде. Тобто вже добре, що відбулася розмова з Сі Цзіньпінем, да? Що є спецпредставник. Тобто це спеціальний комунікатор, у якого в посадових обов'язках термінова комунікація з урядом України і урядом Китайської Народної Республіки. Питання виникло, скомунікувалося. Да? Там, треба поїхав, треба повернувся. Тобто це вже дуже-дуже непогано. Ну, але цей спецпредставник, як повідомляла Сіньхуа, державної медіа китайське, він полягав саме на китайській формулі миру, яку, як ми вже зазначили неодноразово, питання виведення військ не передбачає. Звісно, вони б хотіли, щоб була їх концепція. Да? Вони запропонували, просто уявіть собі, країна, яка знаходиться за декілька тисяч кілометрів від України. Да? І тут вона пропонує, і її пропозиції приймаються. Тобто вона одразу у світовому рейтингу впливовості одразу добирає собі скільки там десятки балів. Тобто, дивіться, Сполучені Штати не змогли погасити конфлікт, а ми змогли. Ми запропонували, і виявилося, що о, от така класна пропозиція. Тобто кожна країна пропонує, сподіваючись, що її пропозиція буде використана як фундамент. Олександре Михайловичу, скажіть, будь ласка, а ви з цим посланцем Китаю колись зіштовхувалися в роботі чи ні? Чи вам не доводилося з Лі Хуєєм спілкуватися? Що це взагалі за людина і як він може його досвід позначитися на перемовинах? Ну, Китай така країна, ні, я з ним не стикався. Країна така, що спецпредставник, він може дати свої якісь рекомендації, дуже обережні, оптичні і так далі, він має донести нашу позицію. Розумієте, його завдання – зняти, сфотографувати нашу позицію. Тобто він має відчути максимально, які поступки можливі з українського боку. Побував в Москві, подивився, що там щодо пристосування китайського плану можна від Росії очікувати поступок, тому що ж Росія ж не приймає цей план. Вона спочатку його категорично відкинула, коли Сі приїхав до Москви, вона начебто, ну добре, приймаємо, потім знову так нейтрально, негативно про нього говорить, тому що по великому рахунку там менше маневрів у Росії, ніж у Україні. Олександр Михайлович, чому я про нього запитую? Через те, що у нього бекграунд, ну не знаю, наскільки він може бути якраз зіграти на користь Україні на руку, а не навпаки. Бо у нього, бачите, великий досвід роботи ще в СРСР. Ба більше, вже після розпаду СРСР він довгий час працював в Росії. І чи не є ризик, що він настільки просякся оцими наративами російськими, їхніми, давайте так відверто, скрепами, що тут ні про яку таку дипломатію об'єктивну мови йти не може? Ну, підкреслю, якщо ви навіть пошлете якогось проукраїнського посла, там все буде вирішувати МЗС, а точніше, так мовити, міжнародний відділ Центрального комітету КПК і Політбюро і так далі, з огляду на важливість цього питання.
Нічого страшного в цьому нема. Mm-hmm. Послали і добре. Значить, важливо ця комунікація. Ми заявили, ви показали зустріч. Кулябойова, а була ж також, наскільки я розумію, те, що передавали наші ЗМІ і з Єрмаком, і з нашими віце-прем'єрами, Кубраковим, по-моєму, там і на віце-прем'єр з питань тимчасово окупованих територій, і наш омбудсмен там був, і захисниця прав дітей, і так далі. Йому розказали про дуже серйозні речі, які несе собою російська агресія, щоб він собі занотував ті людські втрати, ті фінансові збитки, яка принесла агресія, і так далі. Хочу сказати, що треба вміти гратися не тільки термінами і поняттями, і тим, а й загальними речами. Якщо Китай говорить про принцип територіальної цілісності, то вже само собою зрозуміло, що її неможливо повернути Україні, якщо звідси не вийдуть російські війська. Так що, якщо там навіть про це і не говориться напряму, розумієте, це не є вже надто якимсь там іншим якимсь проросійським кроком і так далі. І ми знаємо про позицію Китаю офіційно, вона завжди з Росією мала тісні стосунки, проте останні речі, які робить Росія, це розміщення тактично-ядерної зброї, наприклад, в Білорусі. А до цього вони, Путін, всі заявили, що тактичну ядерну зброю не треба розміщувати в інших країнах за 2 дні до цього. Так, і підписали спільну декларацію, а потім Путін бере і робить зовсім інше. Я думаю, що Китаю це не дуже подобається. Тому треба це використовувати. Ну і по великому рахунку, як ви думаєте, хто має більший вплив на Путіна? США чи Китай? Ну, все-таки Китай. Значить, цей чинник треба використовувати, працювати, наскільки ми можемо там укомпоновувати співставності наші. Олександре Михайловичу, давайте перенесемося зараз зі Сходу трішечки на Захід. Давайте поговоримо про підтримку Європи і трошечки додамо секрету і спробуємо, можливо, його розкрити. Папа Римський Франциск заявив, що веде переговори про мир в Україні, але ця миротворча місія поки що не є публічною. Глава Римо-католицької церкви повідомив, що говорив про ситуацію в Україні з угорським прем'єром Віктором Орбаном. І той, за словами понтифіка, також прагне миру. Раніше очільник Ватикану неодноразово заявляв про те, що хоче виступити посередником між Києвом та Москвою, аби покласти край війні. Я вважаю, що мир завжди досягається відкриттям каналів. Ніколи не можна досягти миру, закривши їх. Я запрошую всіх до відкритих стосунків, каналів дружби, а це нелегко. Я готовий зробити все, що потрібно. Зараз триває місія, але вона ще не публічна. Пане Іване, от Ватикан вже призначив навіть кардинала, який очолить місію в Україні, кардинал Зуппі. І насправді оця секретна місія, вона цікавить сильно, адже раніше в Офісі президента України казали, мовляв, про секретну місію Ватикану, у якусь миротворчу, їм взагалі нічого не відомо. Ватикан тоді образився, мовляв, що ми якось там домовлялися, а ви кажете, що нічого не знаєте. Врешті, неодноразово звучали тези у засобах масової інформації, зокрема західних, і пам'ятаємо усі ці спроби примирити українців та росіян під час хресних ходів, коли ставили українку, росіянку разом нести хрест. Тобто, папа Римський, нагадаю, закликав Україну не переходити до контрнаступу, адже це призведе до кількості жертв. Тобто за все хороше проти усього поганого. Оця от секретна якась місія, про яку зараз каже Ватикан. Що воно може бути таке? Ну що, принвезуть в Україну Боже Слово? Ну, а я скажу так, що Боже Слово плюс F-16, воно важить набагато більше, ніж просто Боже Слово. В даному конкретному випадку, щоб зараз мене тут богогурці не звинувачували, але ми бачили вже ці пропозиції, нас вони не влаштовують. Якщо є там якась таємнича місія, де там представник Папи Римського буде, наприклад, спілкуватися з Російською православною церквою, переконувати їх, щоб вони вплинули на Путін, то окей, це приймається, але ми розуміємо, що результативність може бути близька до нуля, оскільки
російська православна церква – це є опорою режиму Володимира Путіна. Тому переконати церкву в російську, да, не бути опорою режиму, це ну навряд чи вдасться. Проте хай такі речі будуть, хай буде гуманітарна місія, хай вони вживають якомога більше заходів, це приймається. Олександре Михайловичу, можна вас так само розпитати про подробиці, якими ви собі бачите цю місію, якими бачите ці подробиці, і те, що глава Римо-католицької церкви вже почав комунікувати, зокрема, з угорським прем'єром Віктором Орбаном раптом в контексті цієї місії. Ваші думки можна почути? Ну, треба розуміти, що взагалі церква, значить, католицька по своїй сутності виступає за мир. Так, тому нічого тут такого дивного нема. Вона вже коли закликав папа до хрестових погодів, вже ці часи давно пройшли. Зараз папа тільки закликає до миру. Так? От. Ну, от він, ви згадали, закликав не робити контрнаступ і так далі. І тут треба ж відповідати не так, да ні, це не треба говорити так дуже добре. Ми навіщо нам контрнаступ? Хай росіяни йдуть додому і все, і не буде ви ж проти того, щоб хтось згинув, правильно, і так далі. Нема питань. Давайте, допомагайте, тисніть. Он у вас ще один вірний, тому що Орбан, він же ж католик. Да? Переговоріть з Орбаном, бо він вже ж надто представляє російські інтереси. З Лулою президент Бразилії, католик. Сподіваємося вплинути на, можливо, ще деякі країни, взагалі то Ватиканська дипломатія. Олександре Михайловичу, ви сподіваєтесь, чи думаєте про те, що, можливо, прогнозуєте, що зараз після дзвінка з Орбаном там відбудеться комунікація ще з кількома католицькими керівниками держави? Ні, я говорю про те, що раз він хоче взяти в цьому участь, дуже добре. Підкреслюю, поки вони не приїдуть сюди і власне на власні очі не знайомляться, добре, що під Києвом все це дуже близько, ми можемо їм показати, розказати, і що це не вигадки, вони побачать. Орбан же ж, ви бачите, боїться приїхати в Україну, тому що йому прийдеться поїхати в Бучу, подивитися і дати оцінку. Тому він уникає цього приїзду, навіть єдиний європейський політик, який цього не зробив. Тому якщо спецпредставник папи приїжджає, дуже добре, хай доносить сигнали від церкви і так далі. Підкреслюю, що наше завдання – закінчити війну з найменшими жертвами. Ми за це. Виходять російські війська, нема в нас руйнувань, нема загиблих і так далі. Це ж дуже богоугодне діло. Ну, підтримайте, вплиньте на Кирила, хай вмовить Путіна, щоб він виявив свої війська і так далі. Якщо у вас вдасться, ми тільки за. Значить, ні в якому випадку не говорить, що ми та це несерйозно і так далі. Жодному. Значить, ми ваші все слова... це підтримуємо через тому, але, да, да, але і говоримо далі. Так, да, студія. Ваші слова та понтифіку у вуха, насправді. Дякуємо дуже. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, в минулому професор, в теперішньому історик. Дякуємо вам за надзвичайно. Пане Іване, в контексті зустрічі, до слова, Володимира Зеленського із папою Римським, там був такий символічний момент, що вони обмінялися подарунками, і папа Римський подарував Зеленському гілку оливи як символ миру, а Зеленський натомість подарував йому бронежилет з намальованою Мадонною, як символ того, що війна триває, допоки, ну, і поки росіяни вбивають безпосередньо українців на нашій території, не виведуть свої війська, то війна триватиме і надалі. Хотілося б, фіналізуючи нашу розмову, все ж таки от підсумувати. Мирні, взагалі, розмови про мир, вони, який перший, головний має бути крок до, взагалі, до того, щоб сідати і про щось розмовляти? Немає російських військ на території України. Все. Оце єдина умова. Все решта – то компроміси. То компроміси, то полуміри, ну, ми до полумір не звикли. Тобто нас це не влаштовує взагалі. Ви вірите, що дипломатичним шляхом ухвалення, підтримка формули миру Володимира Зеленського, наприклад, там саміт миру, якщо у нас перша вимога – це виведення російських військ, ну, ми ж розуміємо, що просто дипломатичним шляхом, певно, Кремль на те, просто щоб… Просто не можна. Це тільки в комбінації з військовим шляхом. Тобто, чим більше успіхів на військовому фронті, тим вірогідніше, що дипломатія допоможе.
Ну, певно, що на цій ноті і будемо ставити крапку. Стежимо за ситуацією, друзі. Не пропускайте, будь ласка, цю тему, адже вона стосується кожного з нас. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони, долучався до нас сьогодні в студії. Говорили про мирний план України, який вже підтримали G7, підтримали арабські країни, і про альтернативи, які пропонують інші держави, і що у цьому всьому намагається протиставити Росія. А нам свої насправді далі робити, і зараз поговоримо, давайте, про те, що нас чекає в контексті виборів в одній із країн, яка каже, що вона до нас дуже дружня. Туреччина обирає президента. Після першого туру Україна чекає на другий. За результатами підрахунку, 100% голосів виборців першого туру, відрив чинного президента країни Реджепа Ердогана від його головного конкурента, опозиційного кандидата Кемаля Кіличдароглу, становить 4,64% пункту. Чинного президента Туреччини підтримала більшість виборців у 51 регіоні країни. Опозиційного політика – у 30 провінціях. Другий тур президентських виборів у Туреччині уперше в історії відбудеться 28 травня. Аналітики прогнозують напружену боротьбу між чинним лідером Реджепом Таїпом Ердоганом і головним опозиційним кандидатом Кемалем Кіличдароглу, лідером Республіканської народної партії, кандидатом у президенти від шестипартійного блоку «Національний альянс». За даними більшості опитувань, опозиційний кандидат веде з невеликим відривом. Вибори в Туреччині відбуваються менш ніж через 3 місяці після землетрусу, в результаті якого загинуло понад 50 тисяч людей і майже 6 мільйонів були змушені залишити свої домівки на півдні Туреччини та в північній Сирії. Також Туреччина переживає економічну кризу, а численні критики Ердогана додають, що і кризу демократії. Аналітики називають ці вибори найважливішими у Європі у 2023 році. Ну, а для України вони важливі, зокрема, тим, що Анкара з початку повномасштабного вторгнення стала посередником у спілкуванні з Москвою. Завдяки зусиллям президента Ердогана вдалося звільнити з полону сотні українських військовополонених. Також Туреччина відіграла ключову роль в укладенні угоди про експорт зерна з українських портів. І до нас зараз долучиться Ігор Семиволос. Утім, поки що додамо ще інформації. Отже, ще до старту кампанії проти Ердогана об'єдналися 9 турецьких опозиційних сил. На фінал свої кандидатури висунули 4 претенденти на крісло президента. Однак реальні конкуренти – Ердоган та Кіличдароглу, який на тепер вже навіть випереджає за рейтингом Ердогана. І це при тому, що за 20 років влади в руках чинного президента сконцентрована вся повнота влади від міністрів і військових до муніципалітетів турецьких провінцій. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, долучається до нас. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю. Ну, для початку хотілося б невеликий комплімент в бік Туреччини. От ми, коли говорили зараз, розповідали нашим глядачам коротко зміст взагалі цієї ситуації з виборами та їх впливом на Україну. Сказали про те, що злунали заяви, мовляв, криза демократії. Утім, попри увесь авторитаризм Ердогана, про який казали, зокрема, західні аналітики, бачимо, що результати виборів він визнав. І у Туреччині навіть у ключових місцях на попередніх місцевих виборах взяли крісло мерів, кандидати від опозиції. От просто про це хотілося б сказати для початку, як приклад якраз демократії, яка може існувати навіть в контексті, от я ж кажу, того самого авторитаризму, як вважають на Заході, який панує в Туреччині. Можна, будь ласка, вашу думку? Ну, почнемо, напевно, з того, що, звісно, коли ми говоримо про авторитаризм, це явище авторитаризму, воно різне. Да? Тобто ми тут маємо сильного лідера, який має або орієнтується на ідею. І ця ідея, вона до певної міри визначає його політичну поведінку. А разом з тим Туреччина за останні 20 років, вона отримала певні щеплення від авторитарної поведінки. Я хочу нагадати, що по суті демократія в Туреччині розпочалася в 90-ті роки, пройшла доволі складні етапи, і поведінка, в принципі, всіх політичних сил в Туреччині здебільшого має елементи авторитаризму.
Тому, коли ми говоримо про Ердогана, ми можемо говорити про певну еволюцію його політичного режиму. Він пройшов також ці декілька етапів від дуже демократичного, доволі демократичного етапу, коли навколо нього об'єдналися реформатори, метою яких стало саме зміцнення демократичних інститутів в країні, посилення ролі жінок, вирішення питання диктату армії, реалізацію економічної програми в нульові роки і, скажімо, вже більш авторитарні методи управління, коли почали наростати протиріччя всередині самої ердогановської команди. Ну і отакий більш авторитарний спосіб управління вже після спроб перевороту, да, невдалого перевороту, який відбувся в 16-му році. І повернення, або, скажімо, приходу Туреччини до сильної президентської республіки. Тому це справді еволюція, вона не завершилася, тобто вона, Туреччина продовжує еволюціонувати. Угу. І Ердоган – продукт, власне, цієї еволюції, як і Кіліч Дароглу, і інші турецькі політики. Пане Ігорю, якщо уявімо, що перемагає не Ердоган, а перемагає опозиційний кандидат, і таким чином, ну, швидше за все, ну, принаймні, опитування про це вже свідчать, і результати першого туру, вони ж відрив мінімальний насправді. Якщо раптом перемагає опозиційний кандидат, що тоді Україна отримує? На що сподіватися, можливо, чого остерігатися, ваша думка? Ви знаєте, ми повинні виходити з того, що будь-який результат виборів в Туреччині – це вибір турецького народу, і Україна готова мати справу з будь-яким із президентів республіки, будь-то Ердоган, будь-то Кілічдароглу. Щодо Ердогана, ми якби уявляємо собі його поведінку. Це складний партнер з такими серйозними інтересами. Нелегко і з ним мати справу, і я думаю, що приблизно такий стиль поведінки залишиться і в майбутньому. Щодо Кілічдароглу, то тут поки що важко передбачити, як будуть вибудовуватися відносини. Одне можна сказати, що в команді Кілічдароглу доволі багато високоякісних професійних дипломатів, людей, орієнтованих на Європу, орієнтованих на західний розвиток. Ну і, відповідно, є ті, хто займає таку ярко виражену проукраїнську позицію. От, тому пане, тут також є чимало шансів на те, що ми можемо вибудувати новий трек відносин з Туреччиною. Пане Ігоре, от російська пропаганда, до слова, всерйоз занепокоєна тим, що до влади може прийти опозиційний кандидат. Нещодавно Кемаль Кілічдароглу випустив новий передвиборчий ролик, до слова, доволі цікавий. Для тих, хто не бачив, рекомендую подивитися в мережі. В ньому він, в принципі, серйозно розставив усі крапки над «і» щодо свого ставлення до Росії. Там цей ролик будується на тому, як Ердоган чекає на Путіна під дверима під час свого візиту до Москви у 2020-му. І текст там такий, мовляв, зроби свій вибір, ти за Кілічдароглу, який виступив проти росіян, або за Ердогана, який чекав біля дверей на Путіна. Наскільки взагалі програш, наприклад, діючого президента, який керував країною 20 років і вперше не виграв у першому турі, може вдарити, зокрема, по хазяїну Кремля Путіну? Ну, по-перше, давайте так, не плутаємо політику з передвиборчою кампанією. Тому що тут теж передвиборча кампанія Кілічдароглу не мала жодних, на початковому етапі не мала жодних акцентів на Росії. І ці акценти, вони з'явилися вже трохи пізніше, виходячи просто з полеміки, яка виникла між Кілічдароглу і Ердоганом. Ясна річ, що ця полеміка, вона стає, загострюється, вона стає такою, по суті, Кілічдароглу зараз говорить, що ці вибори вже перестали просто бути виборами, а стали референдумом. Референдумом, яким шляхом піде Туреччина, тобто тут опозиція свідомо піднімає ставки, робить спробу представити ці вибори як екзистенціональні для Туреччини,
І тому, власне, така риторика. Тому я тут не стану стверджувати, що там після перемоги Кілічдароглу раптом для Росії стане все дуже погано. По великому рахунку, якщо подивитися його виступи перед другим туром, перед першим туром, да, і він Кілічдароглу також писав там вітальні слова там конференціям російсько-турецьким, і його реакція вже отака негативна на росіян з'явилася після того, як росіяни почали закидати в турецьку пресу фейки про Кілічдароглу, і от власна полеміка виникла саме з твіту Кілічдароглу, Кемаля Кілічдароглу, де він звернувся до росіян з проханням не поширювати брехню по відношенню до нього. Звісно, так, еволюція виборів, вона не може пройти безслідно. І ясна річ, що зараз ми бачимо, що Росія стає одним із таких маркерів цього протистояння. Але я пропоную глядачам і українцям все-таки не перекладати, умовно кажучи, наш контекст на турецький контекст. Подивимося, як буде формуватися насправді політика. Гадати тут можна багато про що, але краще почекати. Давайте тоді поговоримо, якщо ви хочете зосередитись все ж таки на внутрішній політиці в Туреччині, на виборчому процесі там, то ви вірите в те, що Ердоган готовий буде в разі свого програшу мирно віддати, передати владу? Ви знаєте, судячи з усього, так. Хоча це, звісно, важко собі уявити, але його поведінка, вона принаймні свідчить про те, що у Ердогана не залишиться інших обставин, і як передати владу в разі програшу, тому що для нього все-таки це питання занадто серйозне. Да? Я тут можу лише посилатися на свої внутрішні переконання, уявлення про те, як рухається цей політичний процес. Звісно, Ердоган хоче виграти, звісно, Ердоган розраховує на перемогу, але він належить до тих політиків, які все-таки, скоріше за все, не перейдуть у межу, за якими буде спроба втримати насильницьким шляхом владу. Принаймні, таке відчуття у мене є. Воно ґрунтується лише на моїх внутрішніх уявленнях. Якщо говорити про його політичне майбутнє в разі програшу, на політичне майбутнє Ердогана, то яким ви його бачите? Він все одно лідер політичної сили, якщо він програє. Це ще велике питання. Він лідер політичної сили, яка має більшість в парламенті. Це серйозний політик, який залишається в політиці, який в разі цього буде прискіпливо вимагати від переможця виконання тих обіцянок, які були поставлені. А це, не дуже легко. Навіть коли Кілічдароглу зараз активно говорить про те, що за рік вони позбавляться сирійців в країні, це вкрай важко зробити. Пане Ігоре, залишається менше 2 хвилин, втім не можу не запитати. От знову повертаючись до теми російської пропаганди та її впливу на вибори всередині Туреччини. Не хочу називати ім'я. Гражданин С, називаємо його так, на одному з федеральних телеканалів заявив, що безпека, зокрема окупантів, окупаційних російських військ в Криму, напряму залежить від результатів президентських виборів у Туреччині. Мовляв, натівські судна можуть потрапити в Чорне море лише через пролив Босфор,
який якраз контролює Турція. І якщо до влади прийде, цитую, прозахідний кандидат, яким вважають Кілічдароглу, зокрема, ну, ми бачимо на федеральних телеканалах, то це може становити небезпеку для, зокрема, Чорноморського флоту, який базується біля окупованого півострова. От чи дійсно можемо говорити про оцю от співпрацю, перспективу співпраці з НАТО більш посиленою у разі приходу до влади опозиційного кандидата? Будь ласка, півтори хвилинки буквально. Так, співпраця буде, з НАТО буде, без сумніву, я тут не маю жодних сумнівів, і так само Швеція буде прийнята до НАТО тоді в результаті. Але, ви знаєте, насправді Чорноморський флот – це така річ, яка свого часу казав ще Жуков, що єдиний спосіб, яким може відзначитися Чорноморський флот, це його можна утопити. Тобто він не, по факту своєму не дуже боєздатний. Тому тут не треба навіть перемоги Кілічдароглу, достатньо просто перемоги української зброї. Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, долучався до нас сьогодні. Говорили про перспективи виборів у Туреччині, як це вплине безпосередньо на Україну, а також на Росію. Ну, йдемо, рухаємося далі. Давай. Пригожин і Шойгу. Між цими двома одіозними керманичами окупаційних військ конфлікт триває давно. Останніми тижнями набув апогею. До прикладу, ще 10 травня Пригожин погрожував вивезти своїх найманців із Бахмута. Все через нестачу боєприпасів і продати позиції кадирівцям. Глава російського Міноборони Шойгу думав довго, врешті таки дав завдання тримати на особливому контролі питання постачання озброєння в зону бойових дій у війні проти України. Тоді Пригожин заявив, що Міноборони Росії таки пообіцяло видати вагнерівцям озброєння і боєприпаси для продовження бойових дій. Допомогти вагнерівцям зголосився і Кадиров, але не зброєю. Запевнив, мовляв, якщо Вагнер полишить позиції, їх займуть чеченські підрозділи. З нами в студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаємо вас. Вітаю. Давайте поговоримо, власне, про те, що відбувається таки між, ми їх назвали одіозними керманичами окупаційних військ. Ви можете назвати Пригожина і Шойгу якось інакше, насправді. То що? Ну, кіт пробіг, зрозуміло, чорний. Що ще там насправді відбувається між ними? Такі живе з ними насправді. Да? Вони сплять в одній постілі, і кіт між ними там лежить насправді чорний. Він же нікуди не дівався і не тікав для того, щоб десь там пробігати. Ну, це абсолютно очевидно. Путін завжди балансує на конфлікті між різними башнями, різними групами впливу. І дана ситуація – це ж не виключення. Він завжди створює штучні конфлікти між спецслужбами, між ФСБ, між військовими і між Вагнером, як от приватною, да, військовою компанією. Можна навіть прослідкувати ретроспективу. Да? Один місяць він підтримує військових, потім другий місяць він підтримує ФСБ, потім він показує лояльність Пригожину. Навіщо це все робиться? Щоб ті, які в опалі, ну типу, да? Щоб вони зливали своїх опонентів. Ну, Путін і його колективний Путін, можливо, в тому числі, отримує ту необхідну інформацію, яка раніше для нього була закрита, от, і потім грає на цьому протистоянні далі. Ну і також, звичайно, вони виконують дуже для себе важливу місію, коли вони просто знищують росіян в цій м'ясорубці, особливо під Бахмутом. Ну, абсолютно ж очевидно, що перемелюють злочинців, перемелюють зеків їхніх, да, в цих м'ясних волнах. Ну, і тих, хто нелояльно відноситься до, відповідно, путінського режиму. Тобто, ну, насправді, Вагнер і таку місію для Путіна виконує. Хоча, ну, йому ж не звикати, да? В принципі, всю грязну роботу виконував завжди Вагнер. Навіть за яку ФСБ не бралися, завжди виконував Вагнер, причому не тільки у нас, а по всьому світі. Кого треба стравити, кого треба взірвати, яку десь диверсію потрібно зробити, геноцид. Єленівка, пам'ятаєте, да, Оленівка? Ну, от. І все інше. Тобто, ну, от, якщо ми бачимо, що щось жахливо відбувається, це можна сміливо давати відсотків 70, що це Вагнер. До нас долучається генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаємо.
Я вас вітаю також. Пан Олексій, до слова, звернув увагу і згадав Бахмут. І от в контексті конфлікту між Пригожиним та Шойгу варто було б згадати привітання Путіна із взяттям, так би мовити, Бахмута, попри заяви президента України, що місто продовжує опір. У цьому привітанні на першому місці Путін привітав саме приватну військову компанію «Вагнер», а вже після того бійців регулярної армії Російської Федерації. Навіщо Путін, от поки пан Ігор долучається до нас, знову проблеми зі зв'язком, пане Олексію, навіщо Путін додає от політичної ваги? І чи не означає це, що він якраз став у цьому конфлікті на бік Пригожина? Адже, ну, назвавши ПВК «Вагнер» у першу чергу, ніби ти акцентуєш на недієздатності твоїх регулярних військ. Ну, це абсолютно підтверджує те, що ми говорили з вами щойно. Коли на 9 травня і на інші державні свята він просто забуває сказати за Вагнера, перелічуючи десантників, там кого завгодно. От. А в даному випадку він першим на фасад ставить Вагнера. Ну, тобто, це класична гра. Да, він додатково політизує, додатково стравлює сторони між собою і шукає, відповідно, для себе вигоду, щоб контролювати одночасно усіх. Тобто, ще один аргумент на користь вашої теорії. Так. З нами також зараз Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році. Пане Ростиславе, вітаємо вас і налагоджуємо зв'язок з Ігорем Романенко, генерал-лейтенантом у відставці, нагадаю. Так само чекаємо його в ефірі. Отже, пане Ростиславе, давайте до вас те саме запитання. От як вважаєте, що останнім часом відбувається між Пригожиним та Шойгу? Чого ще ми, може, недочули, недобачили в їхньому конфлікті? І справді, чому Путін, вітаючи з фіктивною перемогою у Бахмуті, першим називає саме вагнерівців? Перше, що хотів би сказати, це протистояння, вони тривають достатньо давно, тому що ми аналізуємо достатньо давно процеси, які відбуваються, в першу чергу, на території Російської Федерації. Я можу сказати, що протистояння між так називаємо вежами Кремля, вони точаться давно. В першу чергу ми розуміємо, за що вони борються, за вплив певний. Є дві моделі, за які вони борються. Перша – це, скажімо така, уже припутінська архітектура, я би так сказав, щоб вислужитись перед царем. А друга, навіть в тому числі, я готовий сказати, і постпутінська. Тому що, повірте, багато з них хтось розуміє, що Путін в тому числі не вічний, і можуть бути різні повороти подій. Вони, звичайно, в тому числі борються, щоб мати якомога більший вплив, мати контроль над певними ресурсами і так далі. Тому, звичайно, вони мають певні конфліктні ситуації, в першу чергу між силовиками, які, і я можу сказати, що це тільки нам на руку. Якщо ми говоримо зараз про те, що відбувається, і чи там, наприклад, знає це Путін, і чому він саме, наприклад, там виділяє там одну чи іншу там привітання, знову ж таки, з фіктивною перемогою, тому що ми залишаємося в Бахмуті, і ми це повинні також розуміти по деяким напрямкам, бахмутському напрямку, я маю на увазі, ми просуваємось вперед, ви це також про це знаєте. Але якщо говорити зараз конкретно про Вагнер, я би хотів сказати, що це тактика розділяє властвою. Путін зараз має надзвичайно сильну параною, параною того, і він прекрасно розуміє, що не народ йому загрожує, який вийде, не знаю, на Майдан, про який ми колись з вами думали, наївно думаючи, що там є свідомі люди, які вийдуть на площі. Ні, але він прекрасно знає, напевне, історію в контексті того, що переворот завжди роблять еліти, незадоволені еліти. І саме тому він не хоче надавати перевагу комусь із конкретних еліт, умовно скажемо, одній вежі Кремля, тому що якщо хтось із гравців стане суттєво сильнішим, ніж всі інші, то, можливо, знову ж таки буде певний переворот, коли одна людина візьме там до своїх рук більше влади. Тому його задача, ми це бачимо на постійній основі, підтримувати цей конфлікт між ними, хоч він прекрасно розуміє, що є, скажімо, і мінуси з цієї історії, але тим не менше він боїться саме за своє життя, за свою суб'єктність, тому він і далі буде продовжувати, щоб вони грились між собою, таким чином не думали про основного, скажімо так, гравця, про Акелу, який промахнувся. От і все, тому насправді прекрасно. Це його тактика, яку він продовжує так достатньо довгий час. З цим ми розібралися. Є консенсус між нашими гостями. Давайте тоді рухатися далі. Пане Ігоре, ще один цікавий момент, на який хотілося б звернути увагу і поговорити з вами про це. Пане Ігоре, ви з нами?
Так. Нова дата виходу ПВК «Вагнер» з Бахмута. Тобто не перша вже спроба Пригожина зіскочити у передчутті українського контрнаступу. Тепер називається нова дата. Отже, як ви вважаєте, по-перше, чому так хоче з тих позицій військовий злочинець Пригожин піти? І друге питання, не менш важливе, чи дозволять йому піти, забравши залишки от своїх найманців? Пригожин старий царедворець в системі авторитарної, яку побудував Путін, і тому розуміє, що максимум, що якби можна було отримати від цієї ситуації, він якби вже отримав, тобто по Солідару, по Бахмуту, в цих оцінках від царя. І тепер більше треба зосереджуватися на тому, як себе зберегти і остатки своєї приватної компанії, тому що він без неї мало що значить, і вони всі, безумовно, я згоден з висловленням попередніх, думають про те, яким чином виходити з положення, зберігати в першу чергу своє життя після воєнний час. Тому намагання вийти у нього були раніше, ми пам'ятаємо, як він доводив дати. Але це не здійснилося в зв'язку з тим, що не було підходу відносно того, що можна щось уже остаточно оцінити, як захоплення Бахмута. Формально вони зараз просунули, пропаганда це обговорила, подала глибинному народу в першу чергу. І таким чином, з цих точки зору, завдання було виконане. Але важливо, які перспективи можуть бути далі. Ми бачимо, що, наприклад, там, де вийшли вагнерівці на флангах навколо Бахмута, зайшли частини, які мають менше досвід, особливо війни в міських умовах. Це дуже важкі умови. Наші сили оборони, керівництва на місцях проаналізували цю ситуацію і використали її. Тобто додали додаткових резервів, живої сили, боєприпасів і повільно, але просуваються по флангам вперед, і це небезпечно для оточення. Тобто не ситуація, коли будуть воювати в лоб, як це робили вагнерівці, із такими втратами. Навіть, ми знаємо, президент Байден сказав, сотні тисяч. Це не наш варіант. Ми воюємо, скажімо, професійно, мотивовано, і в цій війні наш шлях – це шлях боротьби за якісними показниками, а не за кількістю. Безумовно, пане Ігоре, але все ж таки, да, хотілося б до другого питання. От, чи дозволять найманцям Вагнера вийти з Бахмуту, адже це ж послабить позиції окупантів? Я це і аргументую. У нього було намагання, йому не дозволили. Оскільки є, був уже приклад, як вивели і чим закінчилось для флангів, і ця ситуація для них усугубляється. І тому, по оцінкам керівництва, в першу чергу, з прийняттям Путіна, бо він на себе вважає як великий стратег, військовий. Це такі аналогії по Шенкельгруберу, Гітлер, який теж до якогось часу, і чим це обернулося до військових подій в Німеччині. Маю надію, що ця аналогія здійсниться і тут, в цій війні. Тобто перспектив у них немає. І його по максимуму він буде своєю компанією використаний. Давайте про те, насправді, скільки, різні цифри називають, скільки вагнерівців лишилося. Точну цифру не знає, напевно, ніхто, ні українська сторона, ні російська, бо вони справді, вагнерівці, виконують роль м'яса на цьому напрямку. Те, що їх лишилося мало, це однозначно. Виснажені вагнерівці навряд чи зможуть продовжувати бої за межами Бахмута. Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Російські війська, ймовірно, потребуватимуть додаткового підкріплення для утримання тимчасово захоплених ділянок міста Бахмут та його флангів за рахунок операцій на інших напрямках. Американські аналітики зафіксували артилерійські підрозділи 132-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади, що раніше були помічені в районі Авдіївки і тепер діють на Бахмутському напрямку. Оскільки сили ослаблені, зрозуміло, що це по-їхньому трішки кафтан. В одному місці віддирають заплатину, на інше прикладають.
Вони суттєво нічого не показали з січня цього місяця, всі стратегічні наступальні операції, які проводили, сили суттєво зменшились, і тому напружені бої. На початку ми бачили, що це на Куп'янському напрямку, Ліманському, Шахтарському, Авдіївка, Бахмут і Мар'їнка. Зараз їх вже немає. І тому вони десь знімають і кудись кидають. І одночасно проводять пропагандистські дії, ну і по суті, формують, але це більше, мабуть, підготовка до наших наступальних дій, формуючи корпус, як вони об'явили додатково, дві дивізії і полк морської піхоти. Але по регіонам значить, не так багато там йдуть, хоча піднімають проплати, все таке інше. І ми знаємо по досвіду минулого року, значить, кожна армія повинна була сформувати там корпус, але чотири ледве-ледве набрали на один. Тому ці потуги, я думаю, суттєво, значить, не підсилять їх, але стан на поточний час такий. Угу. Додамо трошки про Бахмут. Хочеться заакцентувати на тому, що там нині залишилося. От президент України Володимир Зеленський каже, що нічого живого вже не залишилося. І взагалі президент порівняв український Бахмут з Хіросімою, яка була вщент зруйнована після Другої світової війни. Ось таку паралель глава держави провів у виступі перед народом Японії в Хіросімі. Зеленський зазначив, що хоча Росія наразі не застосовує ядерну зброю, то руїни українських міст, спалені вщент російськими бомбами і артилерією, схожі на ті, які він побачив у місцевому музеї миру в Хіросімі. Фотографії зруйнованої Хіросімі саме нагадують мені, абсолютно нагадують Бахмут і інші такі містечки. Абсолютно. Нічого живого немає. Всі будівлі зруйновані. Немає розуміння навіть, де вулиця, де будівля. Тобто це просто абсолютно тотальна руйнація. Нічого немає. Людей ніяких немає. Сьогодні це сучасне місто, яке виглядає живим. Важливо, з повагою до людей, до цінності. І ось фотографії трагедії в Хіросімі, і ось що ми бачимо. І я вважаю, що те саме буде і в Бахмуті, і в інших наших містечках, і селах тощо. Обов'язково так буде. На жаль, сьогодні це трагедія. Але в майбутньому буде відбудова. І все це Росія, все це Путін називає успішною операцією, успішним взяттям Бахмута. Пане Олексію, він же ж анонсував, Путін анонсував нагороди за оце мінусове взяття, да, фортеці української. Тепер що? Насправді оця фіктивний успіх, фіктивна перемога після неї що? У вагнерівців наздоганяти відбирати ці нагороди, які ще не вручені? Чи можливо, не знаю, там їх відбиратимуть кадирівці, які виконуватимуть швидше за все в Бахмуті звичну для них роль у цих загрядотрядів для вагнерівців? Що буде? Ну, ми ж чудово розуміємо складність для російської цієї так званої спецоперації по взяттю нашої фортеці Бахмут. Да? Оскільки вона, по-перше, перш за все, не взята. За офіційною інформацією і Маляр, і Сирського, який керує обороною. Мало того, що ми контролюємо західну частину міста, ще й здійснюємо успішні контрнаступи, і Сирський навіть зазначив фразу, да, тактичні кліщі, да, якщо я не помиляюсь, в які відповідно входять, ну, беруть частину Бахмуту. Тобто, да, це говорить про те, що Вагнер видихся. От, що якщо в городі, щоб не в місті тримати позиції, вони ще можуть більш-менш, ну скажімо, адекватно, то на околицях це їм зробити абсолютно складно, і ми використовуємо нашу артилерію, наші РСЗО, які більш якісні, які більш точні, і ми можемо знищувати відповідно угрупування ворога якраз на околицях, і там ми маємо серйозну перевагу над ворогом. От, а насправді
насправді Пригожину потрібно було хоча б якась фіксація, тому що сил більше немає, потенціалу більше немає. Вони чудово розуміють, що зараз вони можуть втратити навіть те, до чого вони стільки там прагнули. 9,5 місяців насправді так і не добилися. Ну, насправді ці цілі десь синхронізувалися з цілями російської пропаганди, і вони видали, звичайно, бажане за дійсне. Адже в цифрову епоху ми з вами абсолютно знаємо, що допоки ти не висвітив в медійному плані якусь подію, отже вона і не відбулася. Ну так от вони продали своєму електорату росіянам, що вони вже, взяли Бахмут, насправді вони нічого не взяли. Звичайно, Пригожин буде, як на мене, відповзати. І з великою вірогідністю. Ну, звичайно, я не військовий експерт, я навіть не претендую на цю нішу, але з цієї публічної інформації і з аналізу її ми можемо зробити висновки, що все ж таки Україна деокупує Бахмут, і що наша фортеця ще раз виконає і буде в подальшому виконувати ту місію, яку виконували вже 9,5 місяців – знищувати ворога волну хвилю за хвилею. Ви кажете, буде відповзати Пригожин. А аргументація для цього відповзання яка буде? Аргументація дуже проста, що дивіться, ми взяли Солодар свій час, втратили на це 6 місяців і там тисячі людей. Зараз ми, взяли Бахмут і, подивіться, які ми ефективні, а які неефективні, відповідно, регулярна армія. От ми зараз віддамо під їхній контроль Бахмут і побачимо, чи зможе втримати регулярна Бахмут, чи ні. Я вам скажу вже наперед, не зможе. Так, в контексті контрнаступу, до слова, це буде ще одним аргументом після того, як Вагнер, наприклад, відійде з Бахмуту, і в контексті контрнаступу місто буде звільнено, то знову ж таки це аргумент не на користь Шойгу, бо ми взяли, мовляв, а ви не змогли втримати. Ще один створений штучний конфлікт на сталкування їх лбами. Пане Ростиславе, хотілося б з вами ще поговорити про перспективи і взагалі подальшого розвитку кар'єри воєнного злочинця Пригожина. Пане Ростиславе, дивіться, от останнім часом багато вже говорять про політичні амбіції, так, кухаря Путіна. Зокрема, з нового ПВК «Вагнер» змінила свою емблему, звідти прибрали череп, тепер там зірка, вона стала менш кровожерлива. По-друге, афільовані засоби масової інформації з кухарем Путіна опублікували взагалі ледь не передвиборчі плакати з фотографією Пригожина, ба більше, навіть опублікували якісь соціологічні дослідження, які, якщо їм вірити, то свідчать про те, що різниця у рейтингу між Путіним та Пригожиним лише у 3%. Тобто, ми бачимо, що чітко будується шлях до політичного якогось майбутнього у Пригожина. Що скажете? Тобто, в нього є, звісно, інтереси і там в тій ж самій Африці, утім, і зараз він вже налаштовує собі дорогу до російського політикуму. Тобто він різні варіанти розглядає, чи як? Я переконаний, там, повірте мені, багато хто зараз розглядає різні варіанти. І перше, в сучасній архітектурі путінській, так і після путінській архітектурі, тому що багато хто, повірте, усвідомлює, розуміє. Якщо ви пам'ятаєте іншого Пригожина і там ряд інших скандалів про утечку там різних розмов їхніх, повірте, так думає практично, напевно, 90% їхньої еліти. Знову ж таки, які не підтримують абсолютно цієї війни і не хочуть. Не від любові до України, не від любові до українців, і не тому, що вони там проти взагалі, не знаю, руйнування і так далі, а тому, що їм дуже не подобається, коли в них забирають їхні яхти, коли забирають їхній бізнес за кордоном, морозять, і вони не можуть нічого з цим робити, вони трошки привикли до іншого життя, вони хотіли, скажімо так, зустрічати свою старість в інших містах, і в першу чергу Європи і так далі. Тому насправді ми це повинні розуміти, він однозначно хоче суб'єктизуватись, він однозначно, ми бачимо, має політичні амбіції, ми це точно бачимо. Ми бачимо, що він дуже активно працює, в першу чергу, з таким ядерним радикальним електоратом, тому що ми дуже часто бачимо різні його емоційні відеозаписи, саме які акцентуються до цього. І знову ж таки, подивіться, що як він себе поводить. Він жодного слова не каже поганого про Путіна. Хоча, наприклад, коли там не дають боєприпаси, він міг би таке відео записати і на вище керівництво. Тим не менше, він цього не робить. Тому я переконаний, що ця історія, вона є в певному мірі погоджена з Путіним. І він дає на це добро, тому що, повірте, якщо б він не давав на це добро, як це, наприклад, було з
з Кадировим, він би зійшов уже з дистанції. Тому що, якщо ви бачите, останніх півроку Кадирова ніде немає. Тому що після того, коли там стало стрімко зростати його певна популярність і так далі, після цього вирішили з ним зняти і зняти його з перших, скажімо так, шпаль. Тому що, знову ж таки, на той час, на там півроку назад, в нього був значно вищий рейтинг, ніж того самого Пригожина. А Пригожина ще не знало понад 40% взагалі громадян Російської Федерації. Тому, насправді, це процеси. Я переконаний, що ці процеси є погоджені і йдуть під таким під шапочкою Путіна. І вони в певному мірі будуть якраз таки знову ж таки отожнюватись, тому що потрібен буде по-любому хтось, скажімо так, хто буде винуватий. От в даному випадку буде знову ж таки протистояння між Міноборони і ЧВК «Вагнер». Тому насправді я думаю, що ця історія вона буде далі поглиблюватись. У нього однозначно або уже по факту з'явилися або були з самого початку ці амбіції, і він однозначно хоче мати все більшу суб'єктність. Я більш того скажу, я думаю, що він буде претендувати, і він вже десь це частково, скажімо так, іншими, можливо, завольованими більшістами говорив, мітить на посаду саме на місце Шойгу. Пане Олексій, маєте щось додати, так? Да. Дивіться, я насправді в більшості розділяю ті тези, які сказав щойно мій колега, але маю дещо там свою суб'єктивну точку зору на певний аспект. Як на мене, все ж таки, Пригожин не має ніякої власної суб'єктності, а цю суб'єктність йому створюють штучно. Для того, щоб він виступив в наступному виборчому електоральному циклі, можливо, як спойлер до Путіна, що казав колега, да, навколо себе об'єднуючи певну там частину радикального налаштованого електорату. Але от в чому я не погоджуюся з своїм колегою, в тому, що після Путіна всі будуть намагатися суб'єктивізуватися і грати свою гру. Да, звичайно, амбіції Пригожина можуть бути, але це людина абсолютно в парадигмі Путіна і залежна від Путіна. Якщо не буде Путіна в Росії, там, звичайно ж, не буде ніякого Пригожина. І про якусь політичні чи будь-які інші перспективи там абсолютно мова не йде. Його чекає одне – тюрма. От що його чекає на якесь політичне майбутнє. Пане Ігорю, ви як думаєте, погоджуєтесь з тим, що Пригожин виконує таку декоративну більше роль, чи все ж таки схиляєтесь до думки, що він виступає як суб'єкт політичного процесу в Росії, можливо, як майбутній? В зв'язку з цією боротьбою, яку ми бачимо, я хотів би нагадати, що Пригожин, Кадиров і військовий Суровікін декілька місяців назад входили відповідно угрупування таке воєнно-політичне, яку так чи інакше давали відповідну перспективу. І вони протистояли керівництву Збройних сил Шойгу, Герасимову, і пропагандистській, і військовій справі, і таке інше. Але згоден з тим, що висловили з колегами, Путін балансує угрупуваннями, так звані баштами, їх представниками, і тому когось виводить на верх, когось знижує, і таким чином досягає своєї цілі, тут уже теж говорили, розділяє і володуй. До кінця, в чим це обернеться, навіть сам Путін не знає, є відповідне його бачення перспектив, але ж чітко і ясно цього немає відносно майбутнього, і тому кожен з них в чому страхується, в тому числі і Пригожин. Оскільки, наприклад, з цього групування відомо, що Суровікіна на другій ролі військовий завели заступником Герасимова, Кадиров там по хворобі і будь-почому він теж і рейтинг упав, і відсунув його Путін. Хоча в останні часи його Ахмат Юг, наприклад, заведений в Запоріжжя. Тобто ці структури військові, які є, то відомо, ми пам'ятаємо, як він пропонував, коли збирався виходити з Бахмута Пригожин, що його підрозділи і частини готові замінити ПВК «Вагнер». Тобто, з одного боку, як це було групування, з іншого, все рівно вони переслідують свої корисні цілі і тут якби підґрунтя для майбутніх дій, в тому числі і Пригожина.
Тому поки він ще доцільний в Бахмуті, буде там, опять-таки, знищуватися його потенціал військовий, поки ще політичний він піднявся, але все це умовно і тимчасово. І тому чітко, що Пригожин на цьому спливе на майбутнє, тут майбутнє в державі Росії невідомо до кінця, яке буде, не кажучи про майбутнє особисто Пригожина. От хотілося поговорити ще про перспективи не тільки повернення Пригожина до політичного життя, ну, маю на увазі, після перемоги України, але разом із ним же ж повернеться і певна частина найманців, які воюють в рядах ПВК «Вагнер». І от тут наскільки вони зараз вже звикли до вседозволеності певної, от кілька прикладів, так? Ну, просто матюками обкласти керівників воєнного керівництва окупаційного, це вже звично абсолютно, звично повертатися до себе додому і якості там звільненого зека, який зміг вижити на українській землі, одразу починати знову вбивати. Такі прецеденти вже були, і люди поверталися за грати. А останній прецедент, ба більше, тепер найманці ПВК «Вагнер» погрожують зґвалтуванням просто на Червоній площі одному з депутатів Державної Думи Російської Федерації. А все через те, що він пригрозив їм 15 роками тюрми, якщо, мовляв, зараз же ж багато з солдатів окупаційних військ хочуть перейти до ПВК «Вагнер», бо їм здається, що цей підрозділ, він там більш перспективний, скажімо так. І от цей депутат Державної Думи сказав, мовляв, ну якщо ви перейдете, то за це отримаєте 15 років в'язниці, адже це поза законом. І от вагнерівці, абсолютно не приховуючи, там викладають в мережу відео, в якому обговорюють реально групове зґвалтування депутата Держдуми Російської Федерації просто на Червоній площі. Оце вседозволеність, яку зараз проявляє в бік вагнерівців керівництво Кремля. До чого врешті може призвести і чи не зіграє вона проти них? Звичайно, звичайно, зіграє, тому що коли, відповідно, Кремль, Путін підживлює рейтинги, підживлює популярність вагнерівців, да, він тим самим плює в обличчя професійним військовим, людям, які спецслужбістам, які там давали, відповідно, робили присягу, да, вірності Російській Федерації. Ну, як це, да? Як можна підвищувати там зеків, людей, які там вчиняли злочини, які вчиняють геноцид, які роблять жахливі речі насправді, да? Коли він там відсидів 15 років, да, потім повоював, його там, пам'ятаєте, була історія, випустили, ну, от, там, показово одного. Чоловік із таким гучним прізвищем Росомахін. Росомахін порізав врешті. Ну, так, який Росомахін? Ну, то, ну, насправді це абсолютний абсурд, який так чи інакше, це така бомба замедленого дія в російському суспільстві. Так, бо більше навіть стели відкривають вже бійцям ПВК «Вагнер», зокрема сам Пригожин, на із стелах написано «Новим героям Російської Федерації». Так, пам'ятаєте, були герої, навіть ролики, що вони в дитячих садочках, там і в школах, в молодших класах проводили там заняття і розказували, як вони там вбивають і яка в них чудова робота. Ну, тобто російське суспільство настільки в своїх наративах налаштовано на самознищення, що по великому рахунку нам потрібно тільки зачекати. Але, звичайно, ми робимо все робити можливе, щоб ці питання пришвидшити. Ми не сумніваємося в тому, що російське суспільство, верніше Росія, в теперішньому її вигляді вона буде знищена. А давайте подумаємо про те, що може вирости на її попелі. Отже, зараз варто подбати про те, як після розпаду Федерації не допустити розповсюдження ядерної зброї. У цьому запевняє секретар РНБО Олексій Данілов. Він підкреслює, що у Російській Федерації вже є люди, які готові повалити диктаторський режим. Данілов вважає, що процес розвалу Російської Федерації вже зрушив з мертвої точки. Зупинити його неможливо. Натомість світ має подбати про те, щоб ядерна зброя не опинилася в руках злочинців або якоїсь приватної кампанії. І, власне, в цьому контексті хочеться поговорити про те, що так що насправді може постати, в якому вигляді на руїнах Росії, на руїнах Кремля. Давайте, пане Ростиславе, ви як думаєте, Путінська ваша думка? Росія. Так, це важливо. Це важливо, Путінської Росії. Так, це важливо, справді. Такий сценарій насправді є можливим, він поставлений на сьогодні є надзвичайно маловірогідним.
І як людина, яка має дуже, скажімо, активну тут участь саме в процесах відслідковування, що там відбувається, можу сказати, що такий сценарій постане на сьогодні є надзвичайно маловірогідним. І от якщо там ще півроку назад, можливо, більше, такий сценарій був більш вірогідним, саме мається на увазі розкол через певний, я би так сказав, розкол еліт або певний переворот саме в окремих частинах їхньої федерації, що могло би призвести, скажімо, до такого певного, скажімо, ефекту доміно. То постану на сьогодні я цього не бачу. Я знову ж таки склоняюсь, якщо і буде певний переворот, в чому я в принципі не сумніваюся, це питання часу. А він буде, за моєю думкою, саме після таких символічних поразок, коли остаточно всі зрозуміють, що Акела промахнувся і стає потрібен новий вожак. І знову ж таки, хтось, я не знаю, хто буде з цих меж Кремля, хтось буде однозначно першим, хто домовиться з Заходом про гарантії безпеки і прийняття, або, скажімо так, визнання їхньої легітимності, взамін на певний, знову ж таки, переворот, забирання військ з території України, тому що по-іншому не може бути. Не може просто Путін втратити всі території без наслідків для себе. От просто не може. А інших варіантів у нього немає, тому що ми йдемо звільняти території до кордонів 91-го року. Про це говорять всі наші дипломати, починаючи, не знаю, від президента, закінчуючи абсолютно всім, хто виступає на міжнародному фронті і має можливість говорити від України. Нас підтримують в цьому напрямку всі міжнародні партнери, нам дають все більше техніки. Ми маємо вже багато сучасного озброєння. Зараз активно обговорюється тема передачі Україні F-16, літаків і так далі. Тому це питання часу. Але він не зможе однозначно втратити всі території окуповані без жодних наслідків на себе. Тому однозначно воно призведе до певного перевороту. Може бути, як казав Буданов по сценарію, просто, ну скажімо, просто вночі стало погано і не прокинувся цар. Да? То це не обов'язково буде, я не знаю, танки на Червоній площі. А і танків, в принципі, вже і не так багато залишилось. Але в цілому я можу сказати, що цей сценарій є вірогідним, але якщо ми говоримо саме про регіональний розкол і так далі, то тут є дуже багато питань. Насправді, і якраз, до речі, це одна з таких наружних тем на Заході. Тому що саме чому вони боялись передавати в Україні багато озброєння, багато чого, саме через боязнь певної ескалації конфлікту. В їхньому розумінні ескалація конфлікту – це якраз Захід, якщо так дуже просто пояснити, він хоче перемоги України, але не програшу Росії. Програшу в плані її розпаду і так далі. Тому що контролювати одного завжди простіше, ніж контролювати буде потім умовних 15 кадирових і Пригожина. Ймовірно. А от, пане Олексію, в контексті гарантій, які зараз намагаються отримати від Заходу, наприклад, дехто з політичних гравців Росії, про які казав пан Ростислав, не можу не згадати інформацію, яка базувалася на витоку даних з Пентагону, яку розповсюджували, зокрема, американські засоби масової інформації, про те, що Пригожин міг виходити на зв'язок з головним управлінням розвідки української і домовлятися, мовляв, я готовий здати вам позиції окупантів з регулярних частин російської армії, натомість ви там залишите Бахмут. І взагалі, що це було не єдине питання, і, мовляв, навіть головне управління розвідки зустрічалося в Африці з представниками Пригожина. Володимир Зеленський, до слова, на цю інформацію відреагував так, він не підтвердив, не спростував, сказав, що це питання розвідки, і, мовляв, він не може розповсюджуватися. Утім, наскільки вам здається от вірогідним взагалі бажання таких контактів з боку Пригожина із українською розвідкою і, наприклад, там з ЦРУ для того, щоб якимось чином там щось запропонувати їм і убезпечити себе після того, як режим Путіна буде розвалений? Ну, знову ж таки, насправді мені хочеться відреагувати так само, як Володимир Зеленський. Це питання, перш за все, самої розвідки. От. Але якщо вже, скажімо, спробувати аналізувати, то, звичайно ж, Пригожин може наводити такі місточки, такі контакти. Але, як на мене, знову ж таки, це не його гра. Це гра, відповідно, так званого колективного Путіна, да? От, яка, знову ж таки, налаштована на створення штучних конфліктів і зіштовхування на одному полі гравців. Ну, тим паче, що, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення вже була інформація, що, якщо не помиляюсь, кадирівці, да, здавали війська регулярні позиції Україні, і ми максимально там точно влучали в їхні позиції.
Ну, в мене немає інформації, що цього і не робили ті самі пригожинці. А чому б ні? Пригожина ненавидять в регулярних військах, той самий Шойгу. Його ненавидять ФСБ, ну, тому що він просто зек. Він вискочка, який себе ставить на один щабель з ними. За що його любити, за що його поважати, його ну, меркантилізм і абсолютно насправді неналаштованість на забезпечення інтересів ну, Росії. Да, я маю на увазі не путінської Росії, а Росії в принципі. Тому, звичайно ж, він може виходити на будь-які розвідки, і не тільки на українській, щоб і здавати позиції, щоб наносити шкоди опонентам. Але з іншої сторони, для того, можливо, і він робить для того, щоб потім внести ту якусь дезінформацію, да, тим самим сплутати карти. Тому з чого почав, тим і завершу. Питання розвідки нехай залишаються питаннями розвідки. Пане Ігорю, а ви вірите в те, що така комунікація могла бути і про що вона могла бути? Я хотів би сказати, що ми, нагадати, знаходимося в стані фактичної війни. Війни широкомасштабної, тому дії будь-які окремої людини, організації, структури, в першу чергу самі нашої країни, а також за кордоном, треба оцінювати, чи є це на користь наші перемоги майбутні і на позитивні моменти, пов'язані введення бойових дій. Якщо так, то це треба здійснювати, незважаючи там, на обличчя, на підходи, на багато що. І для цього є відповідні структури, в першу чергу розвідне, наше головне управління, розвідки Міністерства оборони і інші, які мають на це повноваження, які політично контролюються і законодавчі наші влади, ну, президентом, як верховним головнокомандуючим. І тому я допускаю дії, і ми бачимо, що дуже багато такого роду підходів цих структур оберталось позитивно, не всі, так, але дуже багато позитивно, і я думаю, цю роботу такого рівня, закриту по більшості, треба продовжувати, даби скоріше досягти тієї перемоги, за яку бореться наша держава і Сили оборони України. Дякуємо надзвичайно, пане Ігорю. Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році. Ігор Романенко, так само були з нами. Дякуємо вам надзвичайно, що взяли участь в нашій розмові. Ну що, будемо виходити на фінішну пряму потрошку, так? Так, давайте підсумовувати, пане Олексію. Ну, ми зрозуміли, що, судячи, усі наші гості сьогодні погодилися із тим, що Путін діє за принципом розподілює, для того, щоб контролювати. Утім, оці чвари між Міноборони та Пригожиним, вони реальні? І якщо так, то наскільки все ж таки вони вигідні Україні? І наскільки нам вигідно, щоб оці от, да, от ми постійно говоримо башні Кремля, кожен розуміє це поняття по-своєму, як з'ясувалося. Давайте говорити конкретно. Сварки між регулярними військами і приватними військовими компаніями, до слова, який стає дедалі більше, і навіть Газпром вже своїх аж 4 завів. Наскільки вони вигідні Україні, так, і яка перспектива взагалі цього протистояння? Ми сьогодні дійсно про це вже говорили, в тому числі з нашими шановними гостями, які долучалися. Звичайно, ми можемо резюмувати абсолютно очевидні речі. Так, вони нам вигідні. От. Але насправді тут потрібно для себе розуміти, чітко артикулювати, що тут просто зійшлися інтереси так званого колективного Путіна, який так володарює, да, в своїй цій монархії, імперії, да, злочинний. От. І те, що завдяки такому протистоянню вони наносять шкоду один одному, да, що їх послаблює, що дає нам відповідну перевагу або тактичну, або стратегічну. Тому ми можемо побажати, хай вони тільки продовжують здавати інформацію один про одного та, відповідно, провокувати один одного на різні дії. Все, що йде в плюс України і все, що наближає нашу перемогу, ми маємо використовувати виключно в своїх інтересах.
Я згадав якраз приватні військові компанії «Газпрому». В нас ще залишається буквально хвилинка-дві. Хотілося б тоді кілька слів про це. Розуміємо, що це ж державна компанія. Навіщо Кремлю ще 4 приватні військові компанії за державним коштом, які будуть фінансуватися, для того, щоб відправляти їх на війну в Україну, якщо, ну, ці гроші можна використати краще, якось оснастити, наприклад, регулярні війська. Навіщо державні приватні компанії потрібні Путіну? Це просто розмити Пригожина в той момент, коли це буде необхідно. Тобто зараз ця спецоперація, як вони люблять називати, да, вже майже завершена. Залишки Пригожинської цієї приватної компанії, ну, тобто вона, по суті, майже знищена під Солидаром і під Бахмутом. От залишається тільки його тепер поставити на ряд зі всіма іншими, або щоб він розумів, що в будь-який момент він може опинитися на одному ряді зі всіма іншими приватними компаніями, припустимо, того ж «Газпрому». От, і не забувайте, що не тільки робиться паралельні приватні компанії військові державні, але вони робляться і регіональні вже давно в Російській Федерації. І от вони, до речі, точно не налаштовані на те, щоб іти гинути під Бахмутом, а налаштовані абсолютно не на інше. Перш за все, на внутрішнє протистояння і не боротьбу з яким-то там ось НАТО чи з Україною, а на боротьбу між суб'єктами Федерації, коли в Росії почнеться смута. Пане Олексію, можна так на кінцівку такий бантик нашої розмови? А ви можете собі уявити, що Пригожина вбивають? Ну, все ж таки, частенько він і сам буває в гарячих точках. От його уявімо. І навіть ми зараз, напевно, Катерина має на увазі не сили оборони України, так? Так, так, це ж може бути і не приліт не від нас. Друзі, я думаю, що це в більшості випадків буде приліт не від нас. Тому що нам, по великому рахунку, це для нас єдиний ворог. Що ФСБ, що військові, що приватні компанії, що Суровікін, що Пригожин. Да? А от їхні внутрішні нчвари, якраз, чому, ви думаєте, він не летить до Москви? Чому, ви думаєте, він сидить там під Бахмутом? Тому що він чудово розуміє, що саме там він в безпеці, в оточенні своїх військових і своєї охорони. А як тільки він не з цієї теплої ванни виходить, от якраз там збільшуються шанси того, про що ви сказали. Що випадково, ну, щось десь з ним трапиться, або десь ручку двірну потрогає, або десь якогось чайку хлібне. Ну, варіантів насправді є ж величезна кількість. Розлади травлення, да. Аж до але допоки діагнозу. Він буде потрібен колективному Путіну, він буде живий. Зрозуміло. Дякуємо дуже. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами в цій годині. Говорили про те, що насправді відбувається у такому протистоянні Пригожина, Шойгу. Звідки тут в Кадирова хвіст чи не хвіст? І що з тим котом, який між ними весь час бігає? Тим часом рухаємося далі. Говоримо про ще одну актуальну тему – живу. Є трохи часу поговорити зараз у нас про те, що безпосередньо стосується кожного українця, як і війна зараз торкається кожного з нас, так і, звісно, це ціни на продукти в магазинах, які ми теж, як і спостерігаємо, ледь не щодня. Дозволиш, я почну? Звісно. Продукти протягом року подорожчали майже на 22%. Це ще не межа. Ціни йтимуть вгору і надалі. Хоча й річна інфляція в Україні сповільнилася до 17,9% у березні цей показник становив 21,3%. Про це свідчать дані Держстату. Найбільше подорожчали яйця на 130%, хоча трішечки вони вже здали в ціні. Овочі на 30%, житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива подорожчали на 4%. Рекордсменкою в цінових стрибках нині є цибуля. За кілограм правлять понад 60 гривень. Це вдвічі дорожче, ніж рік тому. І в 10 разів більше, ніж позаторік. Про це повідомляє Держстат. Зросли, хоч і не настільки сильно, ціни на моркву, капусту, а от картопля стабільно поки що недорога. Потроху підвищується ціна на курятину, а яйця хоч і дещо подешевшали, але все одно коштують близько 50 гривень за десяток. Крупи стали доступніше, найбільше знизилася ціна на гречку. Вартість хліба, борошна та макаронів суттєво не змінилася. Зростати почали ціни на м'ясо. Про це пише фінансовий портал Мінфін. За їхніми даними, найбільше подорожчали курятина та яловичина. Філе та стегна додали в ціні до 7 гривень на кілограмі.
А от гомілки подешевшали. Яловчина теж додала в ціні біля 10 гривень. Валентин Літвінов, дослідник Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаємо. Добрий день. Багато інформації вже надали нашим глядачам. Давайте спробуємо по порядку розібратися. Найбільше бачимо, шокують зростання цін на ту ж саму цибулю. Поясніть, будь ласка, чому і які перспективи. І розуміємо, що ми, хоча і кілограмами її не їмо, утім, все одно дивно бачити такий цінник на касі. Так, а вже ж. І це все так чи інакше наслідки війни, що будуть і надалі спостерігатися на полицях супермаркетів. Справа в тому, що до 90% овочей в Україні виробляються домогосподарствами. Відповідно, залежачи від типу овочів, якісь овочі більше вирощувалися на півдні, якісь більше на півночі, чогось більше було в центрі. З початком повномасштабного вторгнення ми бачили, що не було дефіциту. І це вже дуже добре знак. Хоча ціни поповзли вгору на все. І в першу чергу ціни поповзли вгору на неочевидні такі речі, як на крупи, як на сіль потім. Тобто суто психологічний фактор грав роль. Наразі ми бачимо економічні фактори. Тобто, по-перше, зросли ціни на енергоносії для і домогосподарств теж, і для підприємств, що вирощують, і зросли ціни на транспортування. І вони продовжують зростати. По-друге, зменшилась кількість виробників і кількість тієї продукції, що вони виробляють. Десь на 20-30% в середньому, якщо ми говоримо про овочі. А з початком вторгнення багато людей поїхало, відповідно, попит впав. Наразі попит, він не такий, як було на початку вторгнення. Тобто він підріс, і підріс суттєво. То відно людей більше, як то кажуть, артів більше, а виробництво не встигло ще. То маємо сподівання, що цього літа виробники, організований сектор, і домогосподарства, що вирощують там на гектар, на одному гектарі, на двох гектарів, тобто такі немаленькі господарства домашні, вони збільшать, дивлячись на ціну, вони збільшать виробництво і цибулі, і капусти, що зросли найбільше насправді. Пане Валентине, можна запитання від нашої редакції, яку шокує ціна, зокрема, на моркву, яка незабаром стане вже як вартість авокадо. Нам обіцяли, що прийде Великдень, мине, і ціни трохи стабілізуються. Поки ми цього не бачимо, зокрема, на ту ж моркву. Чого чекати найближчим часом? Чи новий врожай вплине на вартість городини? Вплине. 100% вплине, впливав завжди і в 20-му році, що був кризовим для нас, і 22-го року, і 23-го теж вплине. Не знаю, чому говорили про Великдень, морква так швидко не зростає, принаймні на відкритому ґрунті. На закритому ґрунті вони завжди овочі дорогі, бо це закритий ґрунт, їх треба обігрівати, це дуже дорого. Ось, десь очікуємо, як і завжди, кінець червня, початок липня, а ціни на овочі дуже стрімко підуть вниз. Тобто, як і завжди було, цей тренд спостерігається кілька років. До кінця червня овочі або стабільно високі, або зростають ціни трохи. З початком липня ціна дуже сильно валиться. Угу. Відповідно, ще трохи треба перетерпіти, угу, і стане краще. Це на городину, а на решту продуктів? На решту продуктів тут трохи складніша ситуація. Якщо ми поговоримо про крупи, про продукти переробки зернових, то там, в принципі, сильно грає елемент попиту. Давайте, пане Валентине, зараз окремо про м'ясо поговоримо і про крупи. Ще до овочей, до фруктів, сезон вже ж добігає і починається в продажі з'являтися полуниця. І ціни цього року теж такі, що кусаються. І, чесно кажучи, а ти вже куштував, до речі? До слова, ні. За такою ціною, я думаю, що багато хто ще зайвий раз подумає, чи варто купувати. Побачимо зниження ціни ближче там до, вже там, наприклад, до червня. На полуницю ні, оскільки її вирощування дороге, транспортування дороге, і виглядає так, що полуниця десь торгується на рівні своєї ціни, тобто нам до цієї ціни або звикати, або імпортувати, або чекати, поки наші доходи зростуть. Щодо овочів, так, ціни знизяться, як тільки прийде новий врожай. Він прийде десь на початку липня. Тобто ще місяць з хвостиком потерпіти і стане краще.
Ну, а тепер давайте до м'яса, якраз до якого, про яке ми вже торкнулися цієї теми. Знову ж таки, от ми нагадували ціни, які є зараз в магазинах, звісно, він не відрізняється, втім, не суттєво. І з чим пов'язане здорожчання? Це проблеми саме із підприємництвом, тобто зруйновані птахофабрики. Одразу, ну, така відповідь спадає на думку. Я правий? Насправді ні. Ця відповідь була правдивою, знову ж таки, рік тому, плюс-мінус місяць, коли були зруйновані саме найперші, найбільші наші птахофабрики. Наразі ситуація не така. Тут, знову ж таки, впливають витрати, плюс ринкові гравці. Тобто, якщо вони бачать, що вони можуть підвищувати ціни саме на курятину, вони будуть підвищувати. Якщо ми прослідкуємо, в принципі, історію ціни на курятину, то воно виглядає досить цікаво. Спочатку вторгнення, багато птахофабрик. Зруйновано, птиця загинула, експорту немає, тобто все зупинилося. І як би то, по ідеї, вона мала б зрости в ціні. Але курятина, вона не зростала в ціні. Попри те, що зростали інші витрати, то курятина була стабільна, я маю на увазі, якщо ми бачили в магазинах. Економічно вона падала, бо всюди ціни зростають, а курятина стабільна. Через що? Через те, що саме не було в нас експорту. Була велика надія виробників, сподівання, що буде курятина дуже добре їхати кораблями, але кораблями вона не поїхала, бо, в принципі, зараз кораблями дуже слабо щось їде. І, відповідно, курятини було в країні багато. В якийсь період ми дійшли до піку, і почала ціна валитися. Чому вона почала валитися? Ну, тут є, якби, різні думки. Там мав розбиратися антимонопольний комітет. Але суть в тому, що яйця дуже сильно зросли в ціні, а курятина знову-таки ні. Зараз ми бачимо, що курятина, в принципі, якщо порівнювати зважувати на інфляцію, вона коштує дешевше, ніж то було до війни. Хоча і трохи бачимо вищі цифри на прилавках супермаркетів. Тобто на той рівень інфляції вона не зросла. Відповідно, швидше за все вона буде доганяти ті там 20% до ціни 21-го року. Тобто якщо там вона, наприклад, в Києві коштувала там 115 гривень за кілограм, ну десь можна буде 20% додавати, і це плюс-мінус може бути рівноважна ціна. Щодо інших, і в курятині ми сильні. Тут основний аспект курятини ми сильні, у нас сильний сектор саме виробництва курячого м'яса. Якщо ми говоримо про яловичину і про свинину, то тут цікаве питання насправді, бо ці сектори вони у нас спадають з 91-го року і все потихеньку йдуть вниз, тобто виробництво скорочується, бо не такий великий попит на м'ясо, м'ясо достатньо дороге, бо воно дороге в виробництві. І немає таких великих інвестицій, бо тут ми не можемо знайти свою нішу на світовому ринку. Бо якщо з курятиною ми її знайшли, у нас дешеві зернові, дешева макуха кормимо курей, курі їдуть як м'ясо там кудись. То якщо ми говоримо там про яловичину або про свинину, там світові гравці – це Аргентина, Бразилія. З ними конкурувати ми не можемо, в нас зовсім не ті витрати. Відповідно, ці сектори у нас не були не експортні майже, і все йшло на внутрішній ринок, внутрішній ринок він такий. Криза вдарила, люди перестали купувати яловичину, все. Куди дівати коров, а корова ж, ну це ж знову ж таки не курка. Тобто це дорожче і треба більше капіталовкладень, щоб утримувати там стадо корів, ніж поголів'я корей. Ну, тут ми доходимо до того, що до сьогоднішнього дня, власне кажучи, що спадає виробництво м'яса, а попит, ну він таки коливається. І ціна зростає. Тобто наразі, знову ж таки, здається так, що ми досягаємо десь рівноважного рівня, що ціна буде або стабільна, або трохи зростати знову ж таки через об'єктивні фактори. Пане Валентине, бо ви кажете, ви згадали просто цікава теза «корова не курка». Розумієм, корова не курка, звісно. Але корова – це ще й не м'ясо, не лише м'ясо, правда? Це ще й молоко, це ще й, відповідно, потім молочні продукти. Що з молочкою зараз? Що з цінами на молочку? І яка тенденція щодо цін на цей продукт буде спостерігатись найближчим часом? На що сподіватися? Знову ж таки, приблизно та сама ситуація, що і з яловичиною. На молоко ціни в Україні дуже низькі в порівнянні з тим, скільки витрат несе виробник. Відповідно, сектор насправді не високомаржинальний. Виробники, от я, наприклад, якщо вирішую, чим мені займатися, курятиною вирощувати, там, не знаю, кукурудзу чи молоко, ніколи не виберу молоко. Дуже мало коштів буде приносити мені в прибуток. І в нас так було досить давно.
виробники все одно, ну, якийсь прибуток отримували, були так, ну, в них було, в принципі, нормально. Сектор молочного виробництва, молочного скотарства, він теж стагнував, він падав, і наразі приблизно та сама ситуація, що ми дійшли якогось моменту до мінімуму, наразі поголів'я скоротилося, а попит не скоротився так. Відповідно, ціна буде трохи зростати на молочко ТЕК. Так само, маю на увазі, там, на молоко. На молочко вона буде також зростати, але там ще інший ризик-фактори, як то, наприклад, там, ціна на пальне. Тобто наразі бачимо, що курс він стабільний, і виглядає так, що він буде стабільний, навіть готівковий наближається до офіційного, але все може бути. В будь-якому разі без цільової допомоги постраждалим підприємствам, без переорієнтації на якийсь експорт, що дуже важко, без того, щоб там вкладати інвестиції зовнішні в розвиток цього сектору зараз, ну, сильно в нас не буде, і може статися так, що за кілька років в нас молочко замінить, українську молочко замінить польська молочка, яка достатньо багата, достатньо успішна, бо вони отримують пряме вливання з фондів Євросоюзу. Пане Валентине, тобто тут нам не можу не запитати про стан із курячими яйцями. Звісно, пам'ятаємо, як шокували ціни на полицях магазинів. Зараз трошки пішло донизу, близько півсотні гривень коштує з десяток. Утім, це теж не дешево. Утім, чи не буде нового зростання найближчим часом? І чи стабілізувалася от якраз ця динаміка з дорожчання яєць? Виглядає так, що да. Справа в тому, що на літнє минулого року подорожчання яєць, яке розтягнулося аж до нового року, впливало два основні фактори. Перше – це експортна орієнтація сектору, тобто яєць багато, корей багато, ми їх зазвичай продавали більшим чином, великим чином на Близький Схід, порти закрилися, продавати нема куди, треба кудись плавляти, а яйця не можуть так довго зберігатися. Ось, відповідно, в нас був надлишок яйця, тобто долар вже був 36, яйця коштували все ще 30. Ось, потім вони коштували навіть 20, а потім різко 50, 60, 70, 90. Ось, на фоні того виробники посадили більше курки, і що може нести яйця? Вони якраз пройшло півроку і почали ціни знижуватися. Ціна в 50 гривень є плюс-мінус такою самою ціною, що була в нас до війни, якщо врахувати, наприклад, на курс. То у нас десь долар 40 коштував десяток, а зараз приблизно те саме. Воно буде варіюватися від регіону, від пори року, від потужності підприємств, щоб зберігати ці яйця і згладжувати, наприклад, там спад виробництв тимчасовий. Але десь на ту ціну можна, ну, треба орієнтуватися. Почули. Якщо, добре. Дякуємо за всі підказки, за всі сподівання. Насправді, Валентин Літвінов, дослідник Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був з нами. Розбиралися про те, якими будуть ціни в найближчий час, причини, чому вони дорожчають або дешевшають зараз на різні продукти, від яєць до курятини і навіть, про що ми там? Авокадо зачепили, да? Не український продукт, але про те. Дякуємо, що ці дві години були з нами, говорили на різні теми, надзвичайно цікаві теми. Дякуємо, Олексій Гуман, Катерина Деркач. Спасибі, що ви з нами. Ефір триває.